Відкрили волонтерське кафе на базі Хмельницького молодіжного центру, що на Кам'янецькій, 63. Сьогодні сюди завітав Олександр та вперше спробував віртуальні окуляри. Дивися, щоб тобі було комфортно. Клас. Я тобі даю в руки контролери, дуже обережно, тому що ти в процесі гри можеш їх навіть десь їх відкинути. Це дуже важливо, щоб ми їх зараз тобі закріпимо. Тобі треба, ти поняв, різними своїми лазерними мечами лопатити квадрати. Я зрозумів. Ого! Про враження після гри хлопець говорить. Страшно круто, дуже класно на координацію, там можна зрозуміти, як це працює, але дуже класно, дуже класно. Такі окуляри є однією із фішок закладу, розповідає волонтерка громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Софія Ковтуняк. Особливості нашого простору є VR-установка. Це ми надаємо можливість абсолютно кожному приміряти на себе окуляри віртуальної реальності і зануритись в абсолютно альтернативний світ. VR-установку нам надали наші друзі і колеги на безоплатній основі. І вона й надалі буде подорожувати такими закладами Хмельниччини, щоб це потенційно, щоб інші люди змогли відчути, що це таке, що це означає бути в віртуальному світі. Також у волонтерському кафе є настільні ігри та книги, показує волонтерка. Це в основному книги по саморозвитку від топових авторів, які допоможуть молоді нашого міста краще пізнати себе. Є великий асортимент ігор, він буде продовжувати розширюватись. Наприклад, така популярна молодіжна гра, не тільки молодіжна, дженга, всі, я думаю, всі знають, які грати, інтелектуальні ігри, пригодницькі, всякі квести. Поруч облаштували куточок, де можна безкоштовно випити чаю чи кави. Обов'язково чашку приносити з собою, ми сповідаємо екополітику. За словами Софії Ковтуняк, у Хмельницькому немає аналогів даного закладу. Такий простір мріяли створити давно. Розповідає, як вдалося реалізувати ідею. Ми прописали грант від Британської ради на реалізацію саме такого куточка в нашому місті. І сумісними зусиллями ми змогли його виграти. Облаштування волонтерського кафе обійшлось у 25 тисяч гривень, каже Софія. Британська рада надає на реалізацію ідеї 15 тисяч гривень. І ще додаткові кошти, близько 10 тисяч гривень, повинні залучатися своїми силами, силами спонсорів. Перебування у кафе безкоштовне для усіх бажаючих. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.